Я буду величати тебе, Боже, мій царю, і буду благословляти ім'я Твоє і довічно. Господи, Господи, чому слава, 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 царю царі. Я вас щиро вітаю любов'ю Ісуса Христа. Чи не так давно ви бачили, як ми тут стояли з членами церкви Філадельфії? І ця громада раділа тим, що нарешті могли покласти наріжний камінь. На сьогоднішній день ви бачите ззаду мене цю будівлю. Цей фундамент, який вже залитий, ці стіни, як вже починають будуватися. І я дякую Богові, що ми маємо нагоду привітати єпископа Віктора Прохора, пастора церкви Філадельфії. І, Віктор, я дякую Богові, що ми маємо нагоду знову з вами зробити інтерв'ю. Скажіть, будь ласка, хто будує церкву? Цьому я хотів би перше всього привітати телеглядачів в сьогоднішній цей гарний день на нашому будівельному майданчику. І наша телепередача приближає всіх заохочуючих до цієї гарної будови. Я дякую для вас також, Валентина, що ви зацікавлені і дуже чутливі до нашого будівництва. Амінь, амінь. Щодо будови церкви, цей термін є дуже такий насичений і дуже є розширений. Церква – це є переклад із грецької, значить покликані. І коли говорити про будівництво церкви, це щось відрізняється трошки від будівництва самого нашого християнського центру. Амінь. Христос сказав в 16 розділі Євангелії від Святого Матвія, читаємо, що «Я збудую церкву мою, і ворота пекельні не здоліють її». Амінь, амінь. Церкву будує Ісус Христос. І наша будова – це не є сама
церква – це є тільки храм. Ось, або іншими словами називається християнські центри відродження духовності і милосердя. Тому, якщо б не жертва Ісуса Христа, не було б церкви, не було б храмів для служіння церкви. Тому ми бачимо, що церква – це є якраз духовна сутність, це є тіло Ісуса Христа, яке збирається у храм. Ось тому церкву будує Ісус Христос. І так само Ісус сказав, що церква буде називатися дім молитви. Дім молитви. І тому так ми переважно в Іванівських округах кажемо дім молитви. Так. Яку роль відігрує церква? І знову ми говоримо не про будівлю, так, але ми говоримо про тіло Господнє. Яку роль відігрує наша церква в суспільстві? Я дуже вдячний Господу, що прийшов на Україні такий визначний час. І ми якраз є перед святом 7-ї річниці незалежності нашої держави. По правді, я розумію, що ми переживаємо зараз економічні труднощі. Ми, можливо, переживаємо також і в моральному плані є в нас свої зараз, як би сказати, суспільство наше переживає свої проблеми також. Але наш народ здобув волю для самовизначення, для самореалізації своєї. Тому в нашому суспільстві на сьогоднішній день церква християн Івангельських П'ятдесятників займає одне із ведучих місць. І я дуже вдячний Господу, я вдячний для нашого президента, для Леоніда Даниловича Кучми, для Олександра Олександровича Мельченка за те, що якраз з їхнього дозволу і з їхнього сприяння ми отримали земельну ділянку. Слава Богу! Вперше в історії Києва понад 1500 років для п'ятидесятників безпосередньо дали земельну ділянку для будівництва дому молитви. Слава Богу! То є визначено. І я якраз бачу в цьому, що наша держава оцінила наш вклад і вклад нашої церкви у суспільному житті нашого народу. Наша церква, безпосередньо наша громада, ми працюємо, наші люди працюють у, ось тут за мною знаходиться територіальне медичне об'єднання. І кожної неділі ми збираємо в нашій церкві продукти, поживу і несемо для цих знедолених людей у відділенні реабілітації, де люди не мають родичів, не мають рідних, а також які є бідні. І ми даємо продукти, даємо для них поживу, і також даємо для них, ось також Євангеліє представляємо для них. Тому ми займаємося великою працею, ми допомагаємо також із медикаментами, гуманітарною допомогою. Також передали автомобіль швидкої допомоги для лікарні. І я вірю, ми перш за все робимо це в ім'я Господнє, я вірю, що чимось ми також хоч би одній людині допомогти, і це є добре. Амінь. Тому що людина, якраз Ісус Христос вмирав не за ідею. Христос вмирав не за якісь там, знаєте, захмарні якісь ідеали, але Він вмирав за конкретну людину. І наша допомога спрямована безпосередньо до людей. І це дійсно нам підкреслює, що є любов до свого ближнього, так як Ісус Христос навчає. Він навчає нас, щоб ми любили один одного, щоб ми допомагали один одному. І я дякую Богові, що наша церква це робить. Які ще ви плани маєте на цю будівлю? Тому що я бачу, вона є буде досить велика структура, так як глядачі побачать на проєкті. Яку ще працю ви задумали тут робити? Ми хочемо тут мати якраз у цьому центрі відродження духовності і милосердя мати приміщення для виховання дітей, для недільної школи. Тому що раніше, в минулі роки, було дуже гарне гасло «Діти – наше майбутнє». Амінь. Але коли статистика на сьогоднішній день каже, що у Києві до 12 тисяч дітей є знедолених, які живуть по підвалах, це є наше майбутнє. Так. Це є наше майбутнє. Ні. Тому нам необхідно працювати над молодим поколінням або з молодим поколінням. І якраз ми бачимо, що
Тут ми зможемо мати класи для недільної школи, для того, щоб вчити дітей Євангелії, Біблії. Ось ми також тут будемо мати приміщення, їдальню для бідних, щоб робити благодійні обіди. Також ми тут збираємося мати в цьому приміщенні місце, щоб можна було надавати для бажаючих одяг, для тих, хто є знедолений, щоб вони могли прийти підібрати одяг по своєму розміру. Ось підходить їм, не підходить. Вони могли, щоб мали своє тут, як сказати, місце уваги, щоб їм могли приділити увагу. Так. Ось. Я тільки хочу повернутися трошки. Ви тільки що сказали, що будете навчати дітей. Так. Біблію, Євангелію звучати. Багато людей скажуть, то навіщо їм тільки це знати? Але в чому суть? Яка суть є, щоб вивчати Біблію? Тому що в неї є мораль. Якщо подивитися на сьогоднішній день, всі практично філософські напрямки черпають якраз свою ідею із джерел Біблії. Так, воно так завжди і було, але вони ніколи цього не говорили. Але вони ніколи цього не говорили. Вони не присвоювали це комусь, якимось філософам, які все-таки черпали це із Біблії. Mm-hmm. Тому, дивлячись на саму історію Біблії, розвитку християнства, Біблія якраз вносила свій головний вклад у розвиток цивілізації, відродження народності, нації. Тому наше бажання, щоб через Біблію підняти, зберегти, застерегти наше молоде покоління від негативних наслідків, що ми зараз маємо, це і від сніду, і від наркоманії, яка нас надзвичайно хвилює. Надзвичайно хвилює. Зростається. І з чим винні ті дітки, в яких батьки свого часу не знали Євангелія і відкинули своїх дітей, вони зараз є хворі алкоголізмом, наркоманією, і вони не приділяють уваги для дітей. Дітки не винні. Тому ми повинні попрацювати на майбутнє. Ми знаємо, що зразу ж швидкий результат ми мати не будемо. Але я знаю, що Господь по правді оцінить вірно, і історія скаже своє слово про нашу працю і про працю всіх церков, які працюють у цьому напрямку. Дякую за пояснення. Тепер дуже часто я зустрічаю людей на вулиці, очевидно, вони мене на телебаченні бачать, вони знають, хто я є, і мені дуже приємно з ними спілкуватися. І дуже часто мене питаються, а чим відрізняється Євангельська церква від православної церкви або від католицької церкви? Ну, це є одне із важких питань. Ось, по-перше, ми йдемо, працюємо в плані єдинства. І на сьогоднішній день спільно із церквою і православними церквами, з католиками, з лютеранами, ось ми працюємо над перекладом Біблії на сучасну українську мову, тому що це не є під силу ні одній церкві індивідуально, але якраз через Українське біблійне товариство, де є членом правління, ось ми маємо спільність і разом працюємо. Наша відмінність не в Слові Божому, наша відмінність не в самому сутності Бога. Відмінність наша в служінні самому, в самому розумінні Господа. Тому щодо відмінності, перше всього, що в протестантських церквах, в євангельських церквах основою віровчення це є Біблія. Це є Євангеліє Ісуса Христа. І наш підхід, ми практикуємо дуже ретельно вивчати Слово Боже. І якраз із нього практикувати це в життя безпосередньо. Бо це наш є підручник. Так, це є основа нашого. Так. Дійсно, то є основа нашого життя. Я хочу нагадати вам, дорогі друзі, що ви дивитеся програму «Добра новина». І наш гість сьогодні єпископ П'ятидесятницької церкви Філадельфія Віктор Прохор. Так само ці самі люди питаються мене такі речі. А чому у вас немає іконів? Щодо ікон. Бачите, ми зовсім не засуджуємо людей тих, які мають свою думку, своє поклоніння для ікон. Це їхнє право. І якщо подивитися на історію християнства, ікони свого часу відіграли важливу роль в плані
поширення Євангелії, коли не було Слова Божого друкованого, і місіонерам приходилося по картинах розповідати, представляти любов Божу. Угу. Ось. Але я особисто бачу, моє розуміння, це сталося подібно, як свого часу Бог сказав до Мойсея поставити мідяний оцей змія мідяного. Угу. І коли багато ізраїльтян отримали спасіння, оздоровлення через погляд з вірою на змія, але пізніше сталася трагедія в тому, що вони стали поклонятися цьому змієві. І назвали змія Богом, здається, Нехуштаном, здається, якщо я не помиляюся. Ось тому і наш підхід. Ми поклоняємося, як свого часу сказав Ісус Христос до самарянки, ми поклоняємося в дусі і в правді. Не в предметам, не речам, але безпосередньо наш дух має поклонятися для живого Бога. В старому заповіті неодноразово говорив Господь, зауважував, що не поклоняйся зображенню ніякому, що на небі вверху, ні на землі внизу. Ось тому ми якраз дотримуємося нічого рукотворному не поклонятися, так. Щоб не зробити собі якогось ідола. Тому це є наше розуміння. Ось і так ми поклоняємося для Господа. Ми поклоняємося в молитві, звертаємося до Бога не через ікону, не через якийсь витвір, тому що апостол Павло каже, що є один посередник між Богом і людьми, тільки Ісус Христос. Амінь. Не ікона, не зображення, а безпосередньо сам Ісус Христос. А як тоді ми можемо відповідати на це питання? А чому у вас свічки не світять? Свічки. В свого часу в скині ще Бог сказав для Мойсея поставити якраз лампадки, і щоб у храмі або в скині був вогонь. Звичайно, це було в Старому Заповіті, і ми дуже вдячні Господу, що Ісус Христос, або з приходом Ісуса Христа, ми бачимо, що якраз оцей символ вогню в день П'ятдесятниці зійшов Дух Святий. І в день П'ятдесятниці Дух Святий запалив серця апостолів і перших християн до їхнього служіння. Тому і апостол Павло у 13 розділі післання до євреїв каже такі слова, що жертва приємна або пахощі приємні – це не свічки, а це є плід уст, що прославляють Господа. Так. Тому ми якраз притримуємося цього принципу, щоб наші уста, а уста наші говорять те, що є в нашому серці. Тому ми говоримо або виражаємо нашими устами живу подяку для Господа, а не світло тільки свічки. Амінь. Угу. А також і мене питаються, а чому ви не хреститеся? Щодо хрещення. Сестра Валентина, ви мене сьогодні дуже важливе запитання мені задаєте. Дуже важливі. Тому що наші друзі, вони хочуть знати, так. Що є дійсно і чому одна церква так проводить свої обряди, а друга так. Ми хрестимося, бо ми хрестимося. Тому що Ісус Христос сказав до учнів своїх, їдь по всьому світу і проповідайте Євангеліє для всіх людей. Хто буде вірувати і охреститься, буде спасенний. Тому я розділяю хрещення в воді, у нас це є в дорослому віці, якраз дотримуючись послідовності. Ми хрестимо людей тих, які вірять в Ісуса Христа. Христос сказав, хто буде вірити і тоді охреститься. Тому у нас хрещення проводиться у свідомому розумінні, коли людина свідомо приймає Ісуса Христа як свого особистого Спасителя. Щодо хрещення або накладання хреста рукою, ось ми не практикуємо цього, тому що не бачимо в цьому якусь силу євангельську або біблійну, тому що спасає тільки Ісус Христос і прощення є тільки в крові Ісуса Христа. Для прохрещення рукою для нас Писання ніде не говорить. Тому ми не хочемо вводити або додати те, чого не зробив ні Ісус Христос, ні апостоли. Амінь. Ну це тільки доказує нам знову, чому ми називаємося євангельські християни. Так. Тому що ми дотримуємося те, що було є написано в Євангелії, було написано нашими
братами, можна сказати, але під натхненням Духа Святого. Так. Так, Господь добрий, Він є вірний і Він нас Амінь. Любить. І Амінь. Я вважаю, що я є дуже щаслива людина в тому, що я знаю, кому, в кого я увірувала, я знаю, кому я поклоняюся. І я знаю, що любов Його є вічна до мене, Його милість є вічна. Він також може і наказувати своїх дітей, бо кожен люблячий батько накаже свою дитину, якщо вона щось не робить так, як слід. Але тільки знати, що я в кожну хвилину можу прийти до люблячого батька через ім'я Ісуса Христа. І Він мені простить мої провини. Але то не значить, що я маю право грішити щоразу. Так, так. Але бувають такі моменти. І я вдячна Богові за це. Ті люди, які приходять в церкву, це є в тіло Ісуса так, так. Христа, і вони тоді знаходяться в будівлі, тому що ми повинні так, десь так. зустрічатися. Чи їхнє життя дійсно змінюється? І яка зміна відбувається? По-перше, чудові слова сказав апостол Павло в посланні до Ефесян. Він каже, що голова церкви є Ісус Христос. Ось. І ми не говоримо про безпосередньо нашу церкву або нашу конфесію як п'ятдесятників. Ось. Але в цілому церква Ісуса Христа – це набагато вище від всіх конфесій. Церква Христа – це є, об'єднує або вбирає в себе людей, народжених від Слова Божого і Духа Святого, незалежно від конфесії, які якраз мають спільність із Господом у їхньому духовному, сердечному спілкуванні. Ось тому щодо людей, які приходять в церкву, так я хочу сказати, що з однієї сторони, коли подивитися на минуле або на історію, біографію цих людей, в минулому більшість із них є в нас професори, є в нас інженери, лікарі в нас є. Ось, але що саме цікаво, що кожен із них в цьому світі не мав цілі в житті, правдивої цілі, не мав задоволення духовного. І є в нас люди, які поклонялися для сатани взагалі через рок-музику. Вони втратили все, були надзвичайно жорстокі люди. Але прийшовши, прийнявши перше всього Ісуса Христа, вони стали зовсім новими людьми. Вони сьогодні є радісні, щасливі, задоволені. Їхні батьки приходять в церкву, дякують, що діти їхні повернулися до нормального життя. Слава Господу! Ось. Хоч, звичайно, йде боротьба за кожну людину. Не всі люди. Є люди, які приходять в церкву, які рахують або вважають, що церква повинна їм допомогти щось, знаєте, економічно, чи що, не знайшовши цього, тому що ми, як церква, в нас немає банків своїх, в нас немає. Ми маємо також свої економічні труднощі, тому що церква є частина нашого суспільства, нашої держави. І ті труднощі, які в суспільстві, вони є в церкві, ці труднощі. Ось, тому ті люди, які щось шукають інше, як Ісуса Христа, вони розчаровуються в церкві, тому що в церкві немає складів, немає, знаєте, баз матеріальних. Так, так. Ось, але в церкві є присутність. Але вони не то шукають, що потрібно. Так, так, так. Вони не шукають. Шукайте царства Амінь. Божого і правди його. Правди його. І все буде вам додано. І все вам Боже, буде якраз додано. Це не їжа і пиття, а праведність, мир і радість святому Дусі, який ми набуваємо через спільність з Ісусом Христом. Ось тому в церкві є надзвичайно багато людей, які є радісні, щасливі. Можна навіть і в сьогоднішній день на будівництві нашому взяти інтерв'ю в деяких із них, хто є, які так. працюють, і вони вам скажуть, що вони пережили в церкві якраз. Так. А ми так і зробимо. О, дуже прошу вас. Я славлю Господа. Ви знаєте, я радію, тому що ви знаєте, які були часи, і не дійсно. Не було змоги людям прославляти, поклонятися Богові в Дусі і в правді. Але так чи так вони прославляли. Ті, що знали живого Бога, вони прославляли Його. Чи там в хатці десь зібралася, групка зібралася, чи на роботі сам про себе. Церква ніколи не може бути знищена людськими руками. А тепер ми пройдемося по наших працівниках, і ми з деякими поговоримо. Будь ласка, залишайтеся з нами.
Будівництво центру розчитано на 2,5 роки. Значить, до 2000 року буде закінчення, значить, все, значить, готове. В даний момент працюють у 2 зміни. Ну, плануємо, щоб працювати в 3 зміни. Дуже велику допомогу надають, приходять віруючі і працюють. В даний момент у мене працює 7 чоловік їх. Ну і наші робочі, бригада. Скажіть, будь ласка, чи ви бачите різницю, ви вже довший час на будівництві, чи ви бачите різницю між людьми віруючими, які з вами працюють, і, скажімо, з тими людьми, що ви в минулому працювали? Так, дуже велика різниця. Ну, перше, що не курять, не п'ють, не ругаються, це вже все говорять. І відношення до роботи, та що вони. Слава Богу. І спокійніше, правда? І веселіше.